Відзавтра з 4 пропускних пунктів, які діють на сьогодні в області, працюватимуть 2. Це Бачівськ у Глухівському районі та Юниківка у Сумському районі. Про це сказав керівник регіонального штабу щодо протидії поширення коронавірусу Олександр Милаш. За його словами, з 7 квітня на них запрацює новий порядок роботи. Люди, які прибувають на пункт пропуску, будуть там знаходитися. Ми сьогодні вже визначимо по розстановці там наметів, для того, щоб люди перетнули пункт пропуску і знаходились там. Буде там чергування здійснено і національної поліції, а також супровід колони, яка буде автотранспорт, буде здійснювати патрульна поліція. Від пунктів пропуску людей відправлятимуть на 14-денну обсервацію, а не самоізоляцію додому, як раніше, у спеціально визначені місця. Їх на сьогодні 600. Робитимуть так через зростання кількості захворілих на коронавірус в області. Ситуація ще ускладнювалася і тим питанням, що кожен день до нас в область прибували наші громадяни, які знаходилися за кордоном, і в останні пішли громадяни із Росії. За вчорашній день, до нас із Росії надійшло більше 90 осіб. Левова частина, підчеркую, це у нас Глухів і місто Суми. Далі йдуть Путивль, Королевець, ну і Конотоп. Це ті особи, які перебувають із Росії і будуть відповідним чином розміщені на самоізоляції в цих містах. На Сумщині на сьогодні виявили 51 випадок захворювання на коронавірус. За останню добу додалося 2 нових. Про це розповів Володимир Збаражський. За його словами, обидва випадки виявили на Конотопщині. Станом на 10 ранку там було 25 хворих. 2 з цих випадків – летальні. Також 13 хворих зафіксували у Кроловецькому районі, 4 на Шоскінщині, 2 на Тростянеччині, 4 в Охтирці та 3 у Сумах. Додам, для дослідження на COVID-19 обласна лабораторія перейшла з китайських тест-систем на корейські відсьогодні. Про це також розповів Володимир Збаражський. За його словами, їх надіслали з Міністерства охорони здоров'я. Тест-системи прийшли, 31 коробочка, тобто на 3100 досліджень, підчеркую. А відповідним чином ми до цього працювали, і вони є у нас, тест-системи китайські. Для того, щоб перевірити, підчеркую, для того, щоб перевірити те системи, які надійшли із Кореї, відповідним чином ми вирішили їх сьогоднішнього дня задіяти.